Доброго дня! Мене звати Хить Ірина Іванівна, і я вчитель освітнього порталу «Вні школи». Сьогодні ми розглянемо роботу, сертифікаційну роботу зовнішнього незалежного оцінювання із біології і дізнаємось, які ж там правильні відповіді на кожне із запитань. В порівнянні із попереднім роком сертифікаційна робота з біології 2019 року, в принципі, не відрізняється. Зустрічаються такі ж типи завдань і така ж кількість завдань збереглась. 36 завдань на вибір однієї правильної відповіді із 4 запропонованих варіантів. Наступні 8 завдань на встановлення відповідності, потрібно встановити 4 логічні пари і ще 4 завдання на вибір правильної відповіді з 3 груп запропонованих запитань. Отже, почнемо саме із першої частини, це завдання з 1 по 36, вибір саме однієї правильної відповіді із 4 запропонованих варіантів. Зверніть увагу, що ми розглядаємо відповіді до зошита номер 1, тому буквенні варіанти відповідей будуть саме надаватись по зошиту номер 1. Якщо у вас зошит з іншим номером, відповідно слідкуйте за умовами запитань і за відповідями, тому що буквенні варіанти можуть відрізнятися і, власне, відрізняється порядок завдань у тестах. Отже, перше завдання у нас звучить так. Лауреатами Нобелівської премії 2018 року в галузі фізіології та медицини стали двоє вчених – американець Джеймс Елісон та Тасуку Хонзо з Японії, які запропонували терапію онкологічних захворювань людини. Під час лабораторних досліджень на мишах учені виявили можливість лікування онкологічних захворювань специфічними антитілами. Введення в їхній організм таких антитіл супроводжувалось підвищенням активності Т-клітин, які інтенсивніше атакували ракові, і це уможливлювало руйнування пухлин. І, власне, запитання звучить так. Який метод біологічних досліджень застосовано вченими? Оскільки проводились досліди на мишах, яким вводили специфічні антитіла, то вже ми маємо справу саме із експериментом, який відбувався у лабораторних умовах. Тому і правильною відповіддю є експериментальний метод, в даному випадку варіант Б. Наступне завдання, номер 2. На рисунку зображено 3 біологічні об'єкти, які позначені цифрами. Давайте дізнаємося, що це за біологічні об'єкти. Це у нас кенгуру під номером 1. Далі дерево. І мітохондрія – це органела клітини. Відповідно, кенгуру і дерево є повноцінними організмами, тому вони перебувають саме на організмовому рівні організації. А органелу можна розглядати на такому надмолекулярному або на складовому частині, тобто субклітинному рівні. І відповідно, у нас є 2 твердження. І потрібно проаналізувати щодо рівнів організації запропонованих організмів і чи є поміжних правил. Твердження номер 1. Об'єкти 1 і 2 перебувають на різних рівнях організації живого. Як уже було сказано, це 2 повноцінні організми, тому вони займають однаковий рівень організації, саме організмовий. Наступне твердження – об'єкт 2, тобто у нас дерево, в порівнянні з об'єктом 3 – мітохондрією, перебуває на вищому рівні організації. І це дійсно так, тому що дерево – повноцінний багатоклітинний організм, а мітохондрія всього лише є складовою частиною клітини. Тому правильним буде лише друге твердження і відповідно відповідь
Б. Третє завдання. Вкажіть резервний полісахарид. Тут зверніть увагу, що резервний, тобто той, який викладається про запас. І вкажіть резервний полісахарид, який є складником клітин, зображеного на рисунку організму. На рисунку зображений метелик, який є представником комах, класу комах, типу членистоногі. Відповідно, це представник тварин, а як ми знаємо, у майже всіх тварин резервним полісахаридом є глікоген. Тому правильна відповідь Б. Хітин також входить до складу тіла комахів загалом членистоногих, але формує покриви, тобто виконує структурну функцію. Крохмаль не є резервним полісахаридом тварин, він зустрічається у рослин. І целюлоза також виконує структурну функцію у більшості рослин. Четверте завдання. Проаналізуйте наведену в таблиці інформацію щодо деяких хімічних елементів, які є в організмі людини. І вкажіть правильну комбінацію для заповнення пропусків у таблиці. Хімічні елементи – йод, ферум і третій, якийсь невідомий. Відповідно, йод є складником гормону тироксину, а захворювання, яке спостерігається через нестачу елемента із перерахованих нижче, які у нас варіанти? Рахіт, стоматит, лейкемія, ендемічний зоб. Рахіт розвивається, коли є недостатня кількість вітаміну Д і, відповідно, кальцію, тому що при недостатності вітаміну Д кальцій погано засвоюється. Тому нам вже не підходить. Стоматит – це бактеріальне, найчастіше захворювання, запалення слизової оболонки рота. Лейкемія – захворювання, спричинене порушенням кількості, нормальної кількості лейкоцитів. І, власне, ендемічний зоб із тих, що підходить нам, це саме те захворювання, яке розвивається внаслідок нестачі елемента йоду. Ферум, наступний, є складником молекули гемоглобіну. Ми бачимо, що такий же варіант у відповіді В, але тут нам не підходить лейкемія. І третій, під номером 3, відповідно, буде флуор, який є складником емалі зубів. Якщо його недостатньо кількості, то розвивається карієс. Відповідно, правильний варіант відповіді Г. П'яте завдання. Яку функцію в організмі людини забезпечує білок міозин? Міозин входить до складу м'язових волокон. Пригадайте, що там є два типи білків, актинні міозини, саме вони забезпечують скоротливість м'язів, тобто виконують рухову функцію. Правильна відповідь в даному випадку А. Шосте завдання. Обчисліть і вкажіть частку у відсотках тимідилових нуклеотидів у ділянці молекули ДНК, якщо частка гуанілових нуклеотидів становить 42% від загальної кількості. Пригадайте, що є правило Чарнгофа, згідно з якими у дволанцюговій молекулі ДНК кількість гуаніну дорівнює кількості цитозину, тому що вони розташовані одне напроти одного у двох ланцюгах і за принципом комплементарності. Так само кількість тиміну дорівнює кількості аденіну. Тому якщо ми знаємо, що є гуаніну 42%, то відповідно і цитозину також буде 42%, тобто їх по 42%. Загалом ось ці 4 нуклеотиди складають 100% у молекулі ДНК. Відповідно, якщо гуаніну і цитозину по 42, то разом їх 84%. І ми можемо знайти, скільки буде разом тиміну і аденіну. Від 100% відняти 84, і ми отримаємо 16%.
І, відповідно, якщо кількість тиміну дорівнює кількості аденіну, їх порівняно, тоді 16 ділимо на 2 і отримуємо 8%. Тобто 8% в даному фрагменті ДНК тиміну та аденіну. У нас питають, скільки тимідинове. Тобто відповідь Г – 8%. Завдання номер 7. На рисунку зображено один із механізмів транспортування речовин плазматичною мембраною і який процес забезпечується в такий спосіб. В даному випадку ми бачимо приклад екзоцитозу. Ось у нас міжклітинний простір, плазматична мембрана і цитоплазма. І от у вигляді ось таких от кульок, вони називаються везикулами, речовини всередині них транспортуються до мембрани, потім мембрана везикули, вона зливається з клітинною мембраною і вивільняє свій міст. Таким чином, такий везикулярний транспорт спостерігається у клітинах для того, щоб вивільнити синтезовані гормони, наприклад. Тобто, в даному випадку це відповідь Г – вивільнення синтезованих клітинних гормонів. Завдання номер 8. Між рослинною і тваринною клітиною є декілька істотних відмінностей, яких органел немає в клітинній тварині. Відповідно, правильна відповідь – це пластиди, хлоропласти, лейкопласти і хромопласти присутні у клітинах рослин. У тваринних клітин їх більшого немає. Мітохондрії, рибосоми та лізосоми характерні для тваринних клітин. Отже, відповідь В – пластиди. Завдання номер 9. У рибосомах майже однакові масові частки РНК і білків, оскільки сама рибосома складається якраз із рибосомальної РНК та, відповідно, поліптидів, які синтезовані і становлять собою разом рибосома РНК і білки становлять собою субодиниці рибосоми. І, власне, її утворює. Тому правильна відповідь Б – РНК і білки. Завдання номер 10. Позначена на електронній мікрофотографії літерою X органела міститься в найбільшій кількості у епітелії шкіри, еритроцитах, міоцитах чи остеоцитах. По-перше, давайте дізнаємося, що ж це за органела. Тут на електронній мікрофотографії позначена мітохондрія. Відповідно, мітохондрії є енергетичними станціями клітинами, тому логічним буде те, що мітохондрії в великій кількості розташовані саме у клітинах, які максимально активні. Із перелічених в даному випадку варіантів максимально активними будуть міоцити, тобто м'язові клітини, тому і мітохондрії в них найбільше. Отже, правильна відповідь В – міоцити. 11 завдання. Діагностування хвороби Дауна на ранніх етапах внутрішньоутробного розвитку можливе в результаті вивчення фенотипу, каріотипу, генотипу чи окремих генів. Пригадайте, що хвороба Дауна, вона спостерігається тоді, коли здебільшого, коли є зайва третя хромосома у 21-й парі. І відповідно сукупність хромосом, зокрема, ядра називається каріотипом, тому для того, щоб виявити саме цю хворобу, діагностують хромосомний набір ядра, тобто каріотип. І тут правильною відповіддю буде варіант Б – каріотип. Завдання номер 12. Німецький вчений Теодор Вільгельм Енгельман помістив у краплю води на предметному склі шматочок водорості з пірогіри і додав невелику кількість аеробних бактерій. Пригадайте, аеробні – це ті, які дихають за допомогою кисню. За допомогою мікроскопа він спостерігав, що після освітлення білим світлом бактерії рівномірно розподілились навколо водорості. Затим, пропустивши світло крізь призму, дослідник побачив, що воно внаслідок дисперсії розклалось на спектр. Дисперсія – це фізичне явище, коли видиме нами біле світло, можна розкласти на спектр, в результаті чого світло розкладається на промені різної довжини і
Таке ж явище ми спостерігаємо, коли бачимо веселку на небі після дощу. Отже, внаслідок дисперсії світло розклалось на спектр, а бактерії незабаром сконцентрувались на ділянках, які були освітлені червоним та синім світлом. Чи є поміж наведених висновків ті, які відповідають результатам експерименту? Перший висновок. Бактерії сконцентрувались на ділянках найінтенсивнішого виділення кисню. Другий висновок. Інтенсивність фотосинтезу спірогіри найбільша за освітлення синіми та червоними променями. Відповідно, результатом фотосинтезу спірогіра, по-перше, це водорість, зелена водорість, відповідно, в процесі фотосинтезу виділяє кисень. Оскільки це аеробні бактерії, їм для життєдіяльності потрібен кисень. Тому, якщо ми бачимо, що в нас йде освітлення білим світлом і бактерії рівномірно розподіляються навколо водорості, то дійсно бактерії концентруються на ділянках там, де є найінтенсивніше виділення кисню. Оскільки спектр білий, то одинаково освітлюються всі ділянки і, відповідно, бактерії будуть також розподілятися рівномірно. У другому випадку, коли пропустили крізь призму, бактерії сконцентрувались на ділянках, які були освітлені червоним і синім світлом. Відповідно, значить, там інтенсивність фотосинтезу буде більшою. Тому обидва ці висновки є правильними. Отже, правильна відповідь – В. 13 запитання. Проаналізуйте твердження щодо вірусів. Номер 1. Віруси можуть передаватись повітряно-крапельним шляхом. І номер 2. Є віруси, в яких носій спадкової інформації молекула РНК. Чи є з-поміж запропонованих тверджень правильні? Дійсно, віруси можуть передаватись повітряно-крапельним шляхом, наприклад, вірус грипу. Саме так і передається. Є віруси, в яких носій спадкової інформації молекули РНК. Це також правда. Наприклад, той же вірус імунодефіциту людини – це РНК-вмісний вірус. Тому обидва твердження є правильними і правильний варіант – В. Завдання номер 14. Автотрофні організми, в клітинах яких відбувається фотосинтез – це залізобактерії, бактерії бродіння, пурпурові бактерії, нітрифікувальні бактерії. Значить, залізобактерії, пурпурові бактерії та нітрифікувальні бактерії є автотрофами. Але залізобактерії та нітрифікувальні є хемотрофними організмами. Значить, у них відбувається хемосинтез, а не фотосинтез. Бактерії бродіння – це гетеротрофи, які розкладають білки або вуглеводи. І пурпурові бактерії здатні до фотосинтезу, але у них фотосинтез не, в результаті фотосинтезу не виділяється молекулярний кисень. Тому правильна відповідь на це завдання – В – пурпурові бактерії. Вони автотрофи, здатні до фотосинтезу. Завдання номер 15. Цей одноклітинний організм поширений у прісних та солоних водоймах на зволожених ґрунтах. Його клітина не має вічка та джгутиків. Йдеться про хламідомонаду, спірогіру, хлорелу чи ульву. Перше, тут є ключове слово – одноклітинний організм. Серед запропонованих одноклітинними є хламідомонада та хлорела. Але клітина цього одноклітинного організму не має вічка і джгутиків, а ми знаємо, що у хламідомонади і вічко світлочутливе, і джгутики є. Тому правильний варіант відповіді – хлорела. Тобто В. Номер 16. Зображена на марці рослина належить до родини. Ну, якщо уважно поглянути на марку, можна побачити і зображення, і назву цієї рослини, яка називається баклажан. Баклажан – це представник родини пасльонових, які належать до покритонасінних рослин, до класу дводольних. Отже, правильний варіант відповіді – Г. Пасльонові. Номер 17. На уроці провели дослід до краплі води, де плавають інфузорі туфельки, додали кристали кухонної солі.
після чого спостерігала рух інфузорії у напрямку від подразника. Реакцією на подразнення в описаному досліді є негативний хемотаксис. Таксиси – це якраз такі рухові направлені реакції організмів або окремих клітин. В даному випадку інфузорія туфелька, яка є одноклітинним представником, у неї немає нервової системи і немає здатності до рефлексів, тому вона здатна до таксисів. Оскільки інфузорія рухалась у напрямку від подразника, то це негативний таксис. А оскільки подразником була кухонна сіль, тобто хімічна речовина, то це хемотаксис. Фототропізми і хемотропізми, вони характерні для рослин. Тропізми – це ростові реакції якраз рослин. Тому такі варіанти не підходять. Отже, правильний варіант відповіді – Г. Негативний хемотаксис. Номер 18. Яку клітину тіла гідри прісноводної позначено на рисунку літерою X? Ми бачимо, що це клітина ектотерми, яка має ось такий от чутливий волосочок. Він характерний якраз для жалкої клітини, за допомогою яких вводиться отрута у тіло жертви. Отже, правильний варіант відповіді Г – це жалка клітина. Номер 19. На рисунку зображено безхребетних тварин. Це все представники типу членистоногі, а саме річковий рак, павук, хрестовик і жук-олень. Тобто це ракоподібні, павукоподібні та комахи. Нам потрібно із запропонованих варіантів дізнатися, які з ознак є спільними для них усіх. Всі вони мають членисті кінцівки. У всіх тіло поділене на відділи. У ракоподібних і павукоподібних це два відділи – голова, груди та черевце. У комах це голова, груди і черевце. На голові є дві пари вусиків. Дві пари вусиків характерні для ракоподібних, тобто не для всіх. Органами виділення є зелені залози, вони характерні лише для рака. Кровоносна система є незамкненою у всіх представників і тіло у всіх вкрите хітиновим покривом. Отже, ми знайшли чотири спільні ознаки. Але є чотири варіанти відповіді, серед яких – варіант А, де 1, 2 і 4 не підходить. Варіант Б також не підходить, бо третій варіант не для всіх характерний. 2, 5 і 6, саме ось такий варіант підійде у цьому запитанні. Тобто відповідь В, спільними для них усіх є ознаки під номером 2, 5 та 6. Номер 20. Пристосуванням земноводних до життя на суходолі є повіки, якими зволожуються очі і повіки саме забезпечують захист від пересихання. Отже, правильний варіант відповіді – Б – повіки. Завдання номер 21. Якими кровоносними судинами рухається кров до серця людини малим колом кровообігу? Пригадайте, що три типи судин є – вени, артерії та капіляри. Вони відрізняються напрямком руху крові. Венами рухається кров до серця, артеріями рухається кров від серця. І неважливо, це мале коло кровообігу чи велике коло кровообігу, артерії відповідають за рух крові від серця, а вени – за рух крові до серця. Тому правильний варіант відповіді – вени. А. Капіляри забезпечують уже газообмін у тканинах та органах відповідно. Завдання номер 22. Під час видиху повітря безпосередньо потрапляє із альвеол у бронхіоли. Саме бронхіоли впадають у альвеоли, відповідно при видиху вони перші приймають повітря. Отже, правильний варіант відповіді – В – бронхіоли.
23 завдання. Проаналізуйте твердження щодо функції складників ворсинки тонкого кишечника, які на схемі позначено цифрами. І ми бачимо, що на схемі позначено цифрою 1 і 2. Під цифрою 1 позначено лімфатичну судину, а під цифрами номер 2 позначено мікроворсинки, тобто клітини мікроворсинок. І відповідно наступні твердження. Крізь складник 2 продукти розщеплення білків та вуглеводів надходять до складника 1. Ну, дійсно, продукти розщеплення білків і вуглеводів надходять крізь мікроворсинки, але вони потрапляють у кровоносні судини. Саме ось ці – це кровоносні судини. З лімфою із кишечника транспортуються жири, а не білки та вуглеводи, тобто їхні складники. Твердження номер 2. Складник 2 забезпечує пристінкове травлення. Дійсно, у клітинах мікроворсинок відбувається синтез власних ліпідів. Тобто правильною відповіддю буде лише друге твердження, тобто варіант Б. 24 завдання. Відомо, що ферменти, які розщеплюють вітаміни, малоактивні за низьких температур. Кажіть умови зберігання або обробки овочів та фруктів, яка пов'язана із описаною властивістю. Тобто, ферменти розщеплюють вітаміни, вони малоактивні за низьких температур. Нам потрібно дізнатись, як потрібно зберігати або обробляти овочі і фрукти, для того, щоб вони зберігли максимальний вміст вітамінів. Мити до нарізання. Можливо, але не в даному випадку, не в даній умові. У нас описана властивість ферменти, які малоактивні за низьких температур. Тобто варіант А не підходить. Зберігати охолодження. Дійсно, саме ферменти неактивні за низьких температур, тому якщо ми будемо зберігати фрукти і овочі, при низьких температурах, відповідно, ферменти не будуть розщеплювати вітаміни. Але переглянемо інші варіанти. Варити в окропі, відповідно, також не підходить, тому що саме у теплих умовах ферменти будуть активнішими. І, в принципі, в окропі усі органічні речовини майже руйнуються, тому і зруйнуються самі вітаміни. Зберігати в закритих контейнерах за кімнатною температурою. Кімнатна температура не є низькою температурою, тому, в принципі, в такому випадку ми не збережемо максимум вітамінів. Тому правильним варіантом відповіді буде Б. Зберігати охолодження. 25 завдання. Цей нейрогормон є одним із потужних судинозвужувальних агентів, тому й дістав назву вазопресин. Але це не єдина його біологічна роль. Ця речовина також впливає на процес утворення сечі у нирках. Кажіть іншу назву цього гормону. Інша назва гормону вазопресину називається антидіуретичний гормон, тому що він посилює реабсорбцію води у нирках і знижує діурез, тобто сечовиділення. Отже, правильний варіант відповіді А. 26 завдання. Робота якої сенсорної системи може бути порушена через ушкодження потиличної частки кори головного мозку. Ми знаємо, що саме у потиличній частці кори головного мозку центри, які відповідають за обробку зорової інформації. Тому якщо вони пошкоджуються, відповідно порушується робота зорової сенсорної системи. Отже, правильний варіант відповіді А. 27 завдання. Порушення обміну фенілаланіну, таке захворювання називається фенілкетонурія, успадковується як рецесивна ознака. У медику генетичну консультацію звернулися здорові батьки, у яких народилась дитина із цим захворюванням. Їх цікавить питання, яка ймовірність у відсотках народження у них здорової дитини. Відповідно, нам відомо, що
Фенілкетонурія – це рецесивна ознака. Тому саме, наприклад, ген А-рецесивний алель буде відповідати за розвиток цього захворювання. А домінантна алель – норма, тобто нормальний обмін білків. Відповідно, здорові батьки, але у них народилась дитина із цим захворюванням. Тобто у них народилась дитина із захворюванням, із генотипом гомозиготою рецесивною, дві маленькі А. Тому що саме в такому випадку буде проявлятися захворювання згідно з умовою цього завдання. Здорові батьки, але у них народилась дитина із захворюванням, їхній генотип в такому випадку мусить містити кожному по одній рецесивній алелі. Тому батьки будуть мати ось такий генотип, і у них можливість народження дитини здорової складає аж 75% згідно із умовою цього завдання. Ось ця дитина народилася із захворюванням, а ось ці 3/4 будуть здоровими, тобто 3/4 або 75%. Правильний варіант відповіді Г. 75. 28 завдання. У дрозофіли рецесивний алей одного з генів визначає відсутність пігменту очей, світле забарвлення тіла, знижує плодючість і тривалість життя. Цей приклад ілюструє явище плеотропії або множинної дії. Номер 29. Геномною мутацією може бути зумовлено збільшення кількості гемоглобіну в еритроцитах людей під час сходження в гори. Це не мутація, це приклад модифікаційної мінливості, пристосування до змінних умов середовища. Варіант Б. Антитіл впродовж інфекційного захворювання. Це також приклад модифікаційної мінливості і роботи нашого імунітету. Молока в копитних у врожайний період – це також модифікаційна мінливість, яка залежить від кількості речовин, які поглинають організм. І відповідь Г є правильною. Збільшення кількості хромосом у каріотипі певного виду є геномною мутацією. Отже, правильна відповідь Г. Номер 30. Під час селекційної роботи часто виникає ефект гібридної сили, який називають гетерозисом. Отже, відповідь на це завдання – Г. Наступне завдання 31-33. Потрібно дати на них відповіді згідно із наданим текстом, проаналізувавши його. Прочитайте текст та дайте відповіді на запитання 31-33. До цієї групи організмів належить приблизно 12 тисяч сучасних видів. Із-поміж них 2/3 ростуть у тропіках, а 1/3 у помірних областях земної кулі із пустельними районами включно. Більшість видів поширені на суходолі та представлені трав'янистими формами. Поміж представників є епіфіти, тобто рослини, які мешкають на інших рослинах. Таке співіснування надає епіфітам можливість бути ближче до джерела світла, яке необхідне їм для фотосинтезу. Крім того, на певній висоті вони стають недосяжні для багатьох рослиноїдних тварин. Джерелом води для них є водяна пара або опади. У життєвому циклі переважає спорофіт. Внаслідок мейозу у спорангіях утворюються спори. Після розсіювання зі спор розвиваються гаметофіти, які в багатьох видів зелені та незалежні у своєму живленні. І надана схема. І щось ось тут у схемі життєвого циклу пропущено. Є знак запитання. Отже, 31 завдання до цього тексту. Яку групу організмів описано? Згідно із описом і наведеною схемою, ми можемо легко впізнати представників відділу папоротиподібні. Отже, відповідь на 31 завдання А – папоротиподібні.
32. Якою літерою позначено складник, який пропущений у схемі життєвого циклу? По-перше, папоротиподібні – це представники спорових рослин, тому вони не формують квіток, і варіанти В і Г точно не підходять. Далі, нам вказано у умові завдання, що після розсіювання спор, ось тут от спори, розвиваються гаметофіти, які у багатьох видів зелені і незалежні в своєму живленні. І ось тут початок розвитку гаметофіту показано. В даному випадку, в 32-му завданні під варіантом Б, показаний спорофіт у вигляді коробочки на ніжці, який не містить хлорофілу. Тому, відповідно, він буде залежати від гаметофіту. І цей варіант також не підходить, він характерний в основному для мухоподібних. І правильним варіантом буде варіант А, ось такої здебільшого серцеподібної форми, саме такий гаметофіт, характерний для папоротиподібних. І, власне, ось тут ми бачимо наступними в схемах статеві органи, чоловічі і жіночі, які формуються саме на гаметофіті. Тому відповідь на 32 завдання – А. І 33 завдання до цього тексту. Яке твердження можна сформулювати, проаналізувавши наведений текст? Спора містить диплоїдний набір хромосом. Власне, в тексті зустрічається поняття мейозу, але в тексті нічого не сказано про диплоїдність чи гаплоїдність певних клітин. Тому цей варіант відповіді не підходить. Він є неправильним. Варіант Б. Поміж представників цієї групи немає водяних мешканців. Сказано, що більшість видів поширені на суходолі представлені травянистими формами, але більшість, тобто не всі, значить, зустрічаються ще й водні представники, і ми знаємо, що серед папоротів водними, наприклад, є та ж сама сальвінія благовича. Тому також цей варіант відповіді не підходить. Варіант В. У помірених областях росте понад 6 видів рослин цієї групи. Тут математичне запитання більше. У нас вказано в тексті 12 тисяч сучасних видів. Дві третини, тобто це 8 тисяч, ростуть у тропіках, а третина, тобто це 4 тисячі, у помірних областях. У варіанті В вказано 6 тисяч, тому не підходить. І правильним варіантом буде варіант Г. Співіснування епіфітних форм із рослинами можна віднести до прикладів коменсалізму. І це дійсно так. Пригадайте, що коменсалізм – це тип взаємозв'язків, коли один вид отримує користь, а інше не отримує жодної користі, але і шкоди також не приносить йому таке співжиття. Тому правильний варіант відповіді – Г. І 34-те завдання вже не має стосунку до запропонованого тексту. Вкажіть приклад екологічних змін внаслідок дії абіотичного фактора. Абіотичні чинники – це чинники неживої природи. І правильним варіантом відповіді тут буде проростання насіння внаслідок збільшення вологості ґрунту. Варіант Б не підходить, тому що аварія танкера – це антропогенний фактор. Зміна чисельності популяції оленя шляхетного внаслідок конкуренції між особинами не підходить, бо конкуренція – це біотичний фактор. І під дією викидів промислових підприємств – це також приклади антропогенних факторів. Тому правильний варіант відповіді – А. 35-те завдання. В одній із праць, опублікованій у 1859 році, Чарльз Дарвін пояснює виникнення безкрилих форм мадейрських жуків. Протягом багатьох наступних поколінь кожна особина, яка менше літала або через недорозвинені крила, або через млявість у поведінці, мала більшу можливість вижити, тому що її не заносило вітром у море. Вченим описано дію природного добору, а саме розриваючого природного добору. Правильний варіант відповіді – Б. Завдання номер 36 – це останнє завдання із вибором одного правильного варіанту відповіді. Під час еволюції савців виникли форми,
які адаптувались до різних середовищ існування. Зокрема, рукокрилі опанували повітряний простір, китоподібні пристосувались до життя в воді, а деякі комахоїдні оселились у ґрунті. Наведений факт є наслідком дивергенції. Пригадайте, що дивергенція – це явище розходження ознак у представників близько споріднених груп внаслідок пристосування до різних умов середовища. Це приклад дивергенції. Отже, правильний варіант відповіді – А. І наступні завдання з 37 по 44 потрібно встановити логічні пари і встановити ось такі от відповідності. Отже, 37 завдання. У відповідність речовину, вони подані у переліку з 1 до 4, із групою органічних сполук від А до Д, до якої належить саме ця речовина. Отже, глікоген – це полісахарид. Отже, 1D. Інтерферон – це захисний білок. Тобто, це білки, значить, 2А. Фруктоза – це моносахарид 3Г. І прогестерон – це гормон стероїдної природи, це статевий гормон, а стероїди – це належать до групи ліпідів. Отже, 4Б. Зайвим варіантом відповіді є В, тут немає нуклеотидів. 38 завдання. У відповідність зображення організму із особливістю будови клітин, які його утворюють. На першому рисунку представлена клітина бактерії, на другому – рослини, на третьому – білочка, тобто тварина, і на четвертому – гриб. Отже, клітинна стінка містить хітин. Хітин міститься в клітинній стінці грибів, тобто 4А. Далі. Кільцева молекула ДНК міститься в нуклеоїді. Це характеристика, яка притаманна саме клітині бактерій. Отже, 1Б. Кільцева молекула ДНК міститься у хлоропласті. Хлоропласти серед запропонованих організмів є лише у рослин. І дійсно ДНК міститься у пластидах. Тому 2Б. І надмембранний комплекс, представлений глікокаліксом у тварин, тобто у білки. І зайвий варіант відповіді Д – плазматична мембрана містить лише білки. Таких плазматичних мембран в природі не існує, тому що всі мембрани побудовані за мозаїчним принципом. Є подвійний шар ліпідів і в них розташовані білки. Отже, правильна відповідь 1Б, 2Б, 3Б, 4А. Завдання номер 39. У відповідність відділ рослин із видом, який до нього належить. До мохоподібних належить політрих волосонос. До папоротиподібних належить страусове перо звичайне, тобто 2В. Представником голонасінних є, відповідно, ялина колюча. І представником покритонасінних є очерет південний. Баранець звичайний, це зайвий варіант відповіді, він належить до плавноподібних. Отже, правильна відповідь 1Г, 2В, 3Б, 4А. Завдання номер 40. Відповідність функцію видозміненого листка із рослиною, для якої така видозміна характерна. Перше. Захищає від виїдання тваринами та зменшує випаровування води. Такі листочки характерні саме для кактусів, тобто 1Б. Забезпечує отримання рослиною нітрогеновмісних сполук. Такі листки є у рослин хижаків.
які якраз здебільшого живляться комахами. Отже, 2А для рослички характерні такі листочки. Закріплює стебло у певному положенні. Це видозміни листків гороху, вусики, якими кріпиться до певного субстрату. Тобто 3. І четверте накопичує воду. Це листки рослин сукулентів, які представником сукулентних рослин в даному випадку є алоє. Зайвий варіант Д. Гліт. У глоду також є колючки, але це не видозмінені листочки, а видозмінені вкорочені вагани. Тобто правильна відповідь 1Б, 2А, 3В, 4Г. Номер 41. Увідповідніть вид із класом хордових тварин, до якого він належить. Дельфін чорноморський – це представник севців. Пінгвін імператорський – це представник птахів. Тобто 2Г. Саламандра плямиста – це представник земноводних. 3Б. І ящерка прутка – це представник плазунів. 4Б. Зайвим тут буде варіант А, тут немає представників хрящових риб. Номер 42. Відповідність зображення кістки скелета людини із відділом скелета, у якому вона розташована. Масштаб в даному випадку не дотримано. Під номером 1 розташовані зображені ключиці. Вони входять до складу поясу верхніх кінцівок. Тому 1Д. Під номером 2 зображена плечова кістка. Вона входить до вільної верхньої кінцівки, тобто 2В. Під номером 3 зображено хребець, який входить до складу хребта, відповідно 3Б. І номер 4 – це основа черепа, відповідно 4А. Зайвий варіант відповіді тут пояс нижніх кінцівок, тут немає кісток, які зображені на рисунку. Отже, правильна відповідь 1Д, 2В, 3Б, 4А. Номер 43. Відповідність зображення органа людини і системою, до якої він належить. На рисунку під номером 1 – серце, під номером 2 – нирка, під номером 3 – яєчник і під номером 4 – слинна залоза. І, відповідно, серце належить до кровоносної системи 1А, нирка належить до сечовидільної 2Б, яєчник належить до статевої 3Г і слинна залоза належить до травної системи 4. Зайвим варіантом тут буде сенсорна система, тут немає органів, які входять до її складу. Номер 44. У відповідність зображення складника екосистеми з його характеристикою. Під номером 1 зображено дерево, під номером 2 – бобра, під номером 3 – тигра і під номером 4 – це тищовий черв. Відповідно, дерево є первинним продуцентом. Тому забезпечує утворення первинної органічної речовини, але внаслідок фотосинтезу. Зверніть увагу, що тут є два у варіантах відповіді від А до Д. Є два продуценти, але тут хемосинтез. Тому нам цей варіант не підходить. Значить, 1Б. Може займати в різних ланцюгах пасовищного типу різні трофічні рівні, саме тигр, залежно від того, ким він буде живитись, або рослиноїдними тваринами, або іншими хижаками. Тому тигр може займати різні рівні у різних ланцюгах пасовищного типу. Отже, 3В. Займає другий трофічний рівень у ланцюзі живлення пасовичного типу завжди рослиноїдні організми. Тобто це бобер 2
І дощовий черв є редуцентом, він забезпечує розкладання решток рослинних організмів 4D. Отже, правильний варіант відповіді 1В, 2Г, 3В і 4D. Наступна група запитань, їх 4, містить 3 стовпчики інформації, в кожному з яких вона позначена цифрами. Необхідно з кожного стовпчика вибрати одну цифру, яка позначає правильну відповідь, і записати послідовно 3 цифри зліва направо у відведеному місці у бланку. І саме утворене тризначне число буде відповіддю до даного завдання. Тут також дуже важливо, як і у всіх завданнях, уважно читати умови. Номер 45. Опишіть молекулу гемоглобіну за наведеними ознаками. Гемоглобін за хімічною природою є білком. Функція гемоглобіна – транспорт газів. І гемоглобін є складником клітин кровоносної системи, а саме еритроцитів. Тому правильною комбінацією є 1, 2, 2. Наступне завдання 46. Розгляньте схему біологічного процесу, покажіть його назву і правильні варіанти для заповнення пропусків. Зверніть увагу, що тут є на схемі. Рибосома, матрична РНК, і транспортний РНК, і утворений поліпептид. Ось. Отже, якщо ми маємо ось такий от комплекс рибосоми з матричного РНК, в результаті якого утворюється поліпептид, то йде мова про синтез білка. А назва процесу синтезу білка називається трансляція. Нам потрібно заповнити пропуски. Зверніть увагу, ось тут є пропуски на структурі матричної РНК і є пропуски в структурі транспортної РНК. Відповідно, триплет матричної РНК, ось тут, він буде комплементарний антикодону транспортної РНК, яка є напроти нього. Тобто, якщо в транспортній РНК аденін, то в матричній РНК напроти аденіну буде урацил. Напроти гуаніну – цитозин, а напроти урацилу – аденін. Тому триплетом матричного РНК буде УЦА. Номер 3. І антикодоном транспортного РНК також за принципом комплементарності він будується, буде ГЦУ. Отже, правильний варіант також 3. І правильною комбінацією чисел до цього завдання буде 2, 3, 3. 47 завдання. На рисунку зображено покриту масивну рослину. Вкажіть правильні твердження щодо неї. На рисунку зображено горох. Видозмінений корінь забезпечує симбіоз із бульбочковими бактеріями, які ще називають ізотфіксуючими. Це варіант 3. У насінні внаслідок цього утворюється велика кількість білків. І саме насіння бобових рослин дуже цінується за рахунок білків. І, відповідно, належить до родини бобові. Правильна комбінація тут 3, 2. І останнє завдання 48. Порівняйте елементи скелета людини, які позначені на рисунку літерами А, В і С, із відповідними частинами скелета тварин. Літерою А позначено кістки. У скелеті людини ці кістки називаються ключицями. І вони утворюють вилочку у птахів, а представником птахів з даного переліку є орел. Друге. Кісток, які позначені літерою В, а літерою В позначені ребра, немає у земноводних. Представником земноводних є жаба.
І кістки групи, позначені літерою С, це кістки п'ястка, зростаються в одну кістку у представників, також птахів, у них видозмінена передня кінцівка. А представниками птахів є дятлоподібні. Отже, правильний варіант відповіді – 2, 1. Таким чином, ми розглянули усі завдання. Було дуже багато нових, таких, які ще не зустрічались у попередніх сертифікаційних роботах попередніх років, але вони досить цікаві і всі згідно із чинною програмою підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання із біології. А з вами була вчитель онлайн-ресурсу і освітнього порталу «Вні школи» Кить Ірина Іванівна. До побачення!